Всіх вітаю на каналі. В цьому випуску ми вам більш детально розповімо про топ-3 новини, які ми для вас підібрали з двох минулих відео. Відразу до вас прохання поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост. Приємного перегляду! Відразу поговоримо про те, як в Україні опрацьовують проект модернізації радянського зенітного ракетного комплексу середнього радіусу ДІС-300 за допомогою багатьох державних українських підприємств. Роботи проводяться рядом українських підприємств, серед яких конструкторське бюро «Південне» та державне підприємство «Павлоградський хімічний завод». Проект модернізації на даний час вже майже розроблений. Перед визначенням можливостей модернізації зенітного ракетного комплексу С-300 у конструкторському бюро «Південне» вже проводили продовження термінів експлуатації ракети у попередніх двох минулих роках. Під час минулої модернізації цього зенітного ракетного комплексу конструкторським бюро проводилися такі роботи: дефектація виробу, розробка ремонтної документації та відпрацювання зразка після проведення робіт. Ймовірно, пуски ракет після минулої модернізації щодо продовження термінів експлуатації ЗРКС-300 відбувалися на полігоні під час одних з навчань зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Одним з головних напрямків модернізації цього зенітного ракетного комплексу є збільшення дальності польоту ракет комплексу та низки інших параметрів, які дуже важливі під час повітряної оборони нашої країни. Окрім того, що в Україні опрацьовують проект модернізації ЗРКС-300, раніше конструкторське бюро «Південне» освоїло обслуговування комплексу «Точка-У» та провело успішні пуски на одному з державних випробувальних полігонів. До 2014 року роботи з продовження ресурсу ракет до комплексу «Точка-У» для України та їх обслуговування здійснювалося у Російській Федерації або російськими спеціалістами в Україні. Вважаю це дуже гарною новиною. По-перше, наші фахівці успішно проводять модернізацію комплексів, які раніше проходили модернізацію тільки у Росії. А по-друге, комплекси отримують нові сучасні двигуни, які покращать їх характеристики. Якщо ти теж так вважаєш, тоді напиши коментар під цим відео та підпишись на канал. Тепер розповімо, як проводяться роботи над створенням легкого ударного гелікоптера для українського війська, який активізовано у рамках спільного рішення між Міністерством оборони України та заводом «Мотор Січ». Відповідно до програми, фахівці Державного наукового дослідного інституту випробувані сертифікації озброєння та військової техніки спільної з «Мотор Січ» створили спеціальний вертоліт-лабораторію для оцінки конструкторських та технічних рішень. Спеціально для оцінки всіх параметрів польоту, починаючи від аеродинамічного спротиву озброєння до впливу порохових газів на роботу двигуна, весь вертоліт всіяно сенсорами, які дозволять зафіксувати всі необхідні параметри. А для оцінки реального використання підвісного озброєння на гелікоптер були встановлені спеціальні ферми для розміщення зброї та підвісних контейнерів у різних конфігураціях, а також симуляторів лобового спротиву. Базою для лабораторії став Мі-2 від заводу «Мотор Січ», який у порівнянні з базовою версією отримав потужніші українські двигуни АІ-450МБ, редуктор власного виробництва, сучаснішу авіоніку системи навігації. Додамо, що силами «Мотор Січ» опрацьовано та серійно виготовляється весь основний обсяг комплектуючих по силовій установці, паливній системі та льотному обладнанню. Також зараз на фінальному етапі освоєння виготовлення лопатей. Враховуючи напрацювання інших вітчизняних підприємств у системах наведення повітряної зброї, авіоніці та інших системах, одним з небагатьох питань залишається фюзеляж, але цю проблему обіцяють якнайшвидше вирішити. Саме такий вертоліт може зайняти зараз абсолютно пусту нішу бойових та розвідувальних легких вертольотів в українському війську. Насправді, такі гелікоптери дуже потрібні нашій армії. Вони посилять бойову міць нашого війська. Від себе хочу побажати заводу «Мотор Січ» успіху та вдало закінчити розробку першого українського ударного гелікоптера. Сподіваюсь, у завода не буде жодних перешкод у цій справі, та в найближчі роки Україна отримає свій ударний гелікоптер. Якщо ти теж бажаєш успіху підприємству «Мотор Січ», тоді просто зараз став вподобайку цьому відео та додивись його до кінця.
І наостанок розповімо, як на державному підприємстві Павлоградський хімічний завод опановують виробництво нових вітчизняних реактивних снарядів «Тайфун-1» з повністю українських комплектуючих. Новий сучасний реактивний снаряд калібру 122 мм «Тайфун-1», розроблений науковцями та інженерами Державного конструкторського бюро «Південне» в рамках української ракетної програми. Це нова розробка, українська ракета, яка є альтернативою і заміною старих систем ГРАД. Крім цього, розробка буде використовуватись у більш сучасних українських ракетних системах, таких як «Берест» та «Верба», на відміну від старих радянських снарядів 9М22 та інших модифікацій, що ніколи не вироблялись на підприємствах України. Нові реактивні снаряди «Тайфун-1» будуть повністю виготовлятися на вітчизняних заводах. Нагадаємо, українська версія реактивного снаряду має вдвічі більшу максимальну дальність стрільби, ніж старі радянські – 40 км проти 20, при аналогічній за масою осколково-фугасній бойовій частині у 18,5 кг. Крім того, на базі ракети «Тайфун» дніпровські фахівці розробляють керований варіант боєприпасу «Тайфун-1М». Такі снаряди дозволять наносити набагато більш точні удари по окремим цілям та позиціям. Перші випробування нового реактивного снаряду від конструкторського бюро «Південне» відбулися минулого року. Тоді перевірялася можливість пусків реактивних снарядів на мінімальну дальність у 5 кілометрів. Своєю чергою у квітні вже цього року в рамках масштабних ракетних випробувань відбулися пуски ракет 9М22-1F «Тайфун-1» на максимальну дистанцію 40 кілометрів на полігоні «Алібей» в Одеській області. Мені відразу сподобалась ця новина, так як в нашій країні розпочали серійно виробляти сучасні ракети, які, сподіваюсь, повністю з часом замінять радянські гради, а також будуть надходити до армії разом з новими українськими ракетними системами. Якщо тобі теж ця новина сподобалась, тоді зроби репост цього відео та тисни на дзвіночок. Друзі, як я вже казав і завжди буду говорити, вся надія на висококваліфікованих фахівців і розумних людей, які працюють на українських підприємствах та реально спроможні навіть у складні часи розвивати нашу країну у різних напрямках. Якщо цей випуск викликав в тебе приємні враження, покажи його рідним та знайомим. Дякую кожному за підтримку каналу. Вже післязавтра, у вівторок, на каналі буде нове відео у нашому звичайному форматі. Також, якщо є бажання, поширюйте наші випуски в різних спільнотах та соціальних мережах. Всім бажаю всього найкращого. До наступного випуску!